Храмове свято Святої Марії Магдалини у Львові. 22 липня у Львівській парафії Святої Марії Магдалини відбувся парафіальний відпуст. У цьому році відпустову Євхаристію очолив новопризначений вікарій отець Марек Джедіц. На урочистості до парафії Святої Марії Магдалини прибуло чимало вірян, а також духовенство і сестри та брати з різних монастирів Львова та околиць. У своїй проповіді отець Марек заохотив, щоб, як Свята Марія Магдалина, ми мали віру, побудовану на довірі до Бога, навіть якщо у житті з'являється дуже багато труднощів. І подав своїм учням обіцянку,